Родзинкою виставки будуть приходити люди. Науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Людмила Завада називає факсимільне видання драми феєрії «Лісова пісня Лесі Українки». З її слів, драматичний твір, як окрема публікація, побачив світ 105 років тому. Оригіналу видання в архівах музею немає. 2015-го волинські науковці-лесознавці упорядкували і видали копію. Тут збережено і колір самої обкладинки, і всі, і шрифт. Шрифт, який дуже-дуже так оговорювала сама Леся Українка, уміщено останнє прижиттєве фото. Вперше лісову пісню опублікували 1912 року. За життя авторки на сторінках журналу «Літературно-науковий вісник», розповідає Людмила Завада. Та перша публікація, на жаль, була спотворена безліч таких суто, знаєте, досадних друкарських помилок. На виставці в краєзнавчому музеї можна побачити 70 екземплярів лісової пісні, виданих у різні роки різними мовами. Окремий розділ презентований статуетками та скульптурами. З 39 дерев'яних фігурок складається колекція «Музика весни». Її автор – художник Сергій Наумов, розповіла реставраторка Лариса Обухович. Він створив людські персонажі та міфічні істоти. Щоб її поєднати, то було придумано автором таку ідею, ніби ці всі персонажі слухаються музику весни, всі посміхаються, а грання її, вона лине від Лукашевої стофілки. На відкритті виставки побувала науковець зі Львова Тетяна Божук. Доктор географічних наук Львівської політехніки каже, хоче, аби Волинь побачили її студенти. Дуже цікаво було почути про лісову пісню. І навіть сьогодні отримала подарунок, книжечку «Лісову пісню». Мені дуже цікаво студентам показувати, відкривати. Це як з погляду туризму. І зараз плануємо навесну екскурсію. Хотіло би привезти туристів, наших студентів, і щоб вони побували і в музеях, і на виставках. І тим більше, якщо цей рік буде присвячений річниці, рік творчості Лесі Українки. Виставку видань драми феєрії «Лісова пісня різних років» можна оглянути у краєзнавчому музеї. До дня народження Лесі Українки її планують розширити, а також додати новий експонат, аналогів якому немає у світі, розповіла Людмила Завада.